На цих кадрах колектив із Бовсунів Лугінського району з піснею «Ой, заржи мій кінь вороний». Марія Петрівна, про що пісня? Про жнива, ой, жержі, жержі мій конь вороний. Як мати сина не пускала до ледащиці, не їдь мій браточок, не їдь мій синочок до тої ледащиці, бо вона не мені не шит, не белит, тільки не в полі жита жати, тільки в холодочку лежати. Ох, не їдь мій братко, та не їдь родненько. Цією відеороботою у номінації «Фольклорне мистецтво» народний колектив «Бовсунівські бабусі» отримав гран-прі 4-го міжнародного фестивалю конкурсу «Козак Арт Афіни», який транслювався з Греції в онлайн-режимі. Як розповідає художня керівниця колективу Марія Карповець, до участі у фестивалі їх запросили. Все починалося дуже просто. У мене є в Фейсбуці друг Ганна Олініч, і вона запросила нас, сказав, що ми проводимо такий фестиваль «Козак Арт Афіни 2020». Десь у 5 номінаціях – фольклор, інструментальна музика, танці, театральне мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво. Ми відправили до них нашу анкету і відправили відеокліп. 1 листопада всім колективом бабусі дивилися гала-концерт у прямому ефірі. І ми дивилися сам виступи конкурсантів. Це було так потужно, це було такі сильні, це були різні країни, це були українські дуже сильні конкурсанти. І ми наскільки відігнали від себе думку про те, що може в нас ми переможемо. Бабусі так були в прямому ефірі, вони насиділися, надивилися і кажуть, вези вже нас додому. І вони поїхали додому, бабусі. Я сижу, Анжеліка Рудницька розповідає. Скажу вам, хто отримав гран-прі фестивалю, а отримали їх фантастичні українські берегині пісні. Це бовсунівські бабусі з Житомирщини. Я одна в хаті, я починаю кричати, що таке, ну нема з ким, нема кому сказати. Мамі порозходились, коли Марічка вранці рано дзвонить до мене, я ще тільки встала корову проганяти. Петровна, Петровна, що таке? Думаю, що случилось? Думаю, що це таке? Гран-при ми завоювали. Нормально, поїдемо далі. Марічка мені позвонила, то я аж у ченці вискочила, докричала там так голосно, що Боже, кажу, Боже, таким бабам вже старим, то ще гран-при здали. Галина Іванівна, коли дізналися про гран-при і як ви вирішили? Танцювала, гран-при сполучили, ей, девки раді є, що Боже, давай кричати все, ура. Нашому колективу вже офіційно 12 років, але співаємо ми ще з 2006 року. Вже набагато більше. Ой, ще у нас такий год. Мати моя гарно дуже співала колись була. Я так от матір навчилася. А за матері ходили на роботу, то і на полях. І що робили, то все співали, ходили колись. Да. Ну і що? Ода, бачите, що ходимо без кінця. Співаємо. Вам грать, хорошо. А яка найулюбленіша пісня, яку завжди співаєте, коли гарний настрій? Вони мені всі гарні, бо всі гарно співаються. Для мене пісня, де малою як була, свиня пасла. То де не йшла, то співала. Да. То на свою голову наспівала. Да. От таке. Співала, співала, співала. Де не йду, то співала. А вдома то ні, там всяк так. А як вже десь на сцені співаємо, то радосно хочемо, щоб люди інтересувалися з нами, пляскали, вельми довольні були. Які в нас далі плани? Ми чекаємо, не дочекаємося кінця оцього коронавірусу. І ми надіємося, тільки трішечки буде послаблення, ми поїдемо виступати. Ми будемо виступати, в нас нема часу дуже довго ждати. У нас середній вік наших учасниць 83 роки. У нас наймолодші, молодесенька 80 років, а найстарша 90 років. Хай нас запрошують на великі малі сцени. Ми
з задоволенням виступимо перед 500 чоловік, як у нас збирається, і більше, і виступимо де 55. І була у мене парова машина, а я її продала, а за ті гроші, гроші наняла, наняла. Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.